Україна зміцнює фортифікацію на всіх фронтах, щоб укріпити кордон на Рівненщині. Там працюють зараз цілими громадами. Як відгороджуються від Білорусі та що вже приготували сусіду у разі, якщо той наважиться перетнути рубіж, бачила моя колега Сніжана Сидорук. Розчищають територію та бурять ями під стовпи. На кордоні з Білоруссю кипить робота. Місцеві жителі колючою залізною завісою відгороджуються від сусідів. Ми мусимо відгороджуватися, тому що там другі люди. То не Білорусь, то Росія вже. Юрій, як і більшість тих, хто тут працює, члени добровольчого формування територіальної громади. Я кілометр від границі Білорусі. Сім'я, діти, внуки, я мусив записатися. Тому що сім'ю треба захищати. Допомагають прикордонникам. Кордон проходить по цій річці. От за цим черетом вже Республіка Білорусь. Місцевих чоловіків не лякає ані сніг, ані вітер. Кажуть, хочуть встигнути звести чим побільше паркану, поки вдарять морози. Ставимо зараз в даний час стовби, натягнемо проволочку і забор ставимо. Погода нас не лякає. Нас нічого не лякає. Нас вихідних немає. Навіть в неділю і то ми працюємо. От саме де ми зараз з вами стоїмо, тут роз'єднує річка. Якщо далі назад і вперед річки немає, там прокопані рови. Укріплювати межу із Білоруссю жителі прикордонної громади почали ще в перші дні вторгнення. Будматеріали закуповують за кошти місцевого бюджету. Кожен день проходять роботи. І саме по нарощенню фортифікаційних споруд. Це бліндажі, окопи, забор вздовж всієї лінії кордону, забор з колючою гозою і тетрайди. Це все наш захист і наша оборона. Увесь час, поки триває велика війна, зустрічати ворога з того боку готуються і прикордонники. Саме ця ділянка, вона болотиста, тому тут більш актуально це нарощувати від людей, від диверсійно-розвідувальних груп, від піхоти. Тому ми її ставимо три лінії паркану, ріжучи колючий дріт, ягоза, панельно-сітчатий паркан. Кордон без нагляду не лишають ні на хвилину. Охорона цілодобова, периметр замінований, ситуація на північному рубежі, запевняють, контрольована та спокійна. Там, де немає річки, там, де немає болот, і навіть там, де є болота, ми намагаємося все рівно копати протитанковий рів. Навіть використовуємо болотяну техніку, болотяні ескаватори і копаємо і по болотам. На Рівненщині варту несуть прикордонники 9-го прикордонного загону імені січових стрільців. Вони не лише бережуть кордон, а й стежать тут за порядком. Днями зупинили розкрадання надр у прикордонні. Було затримано двох місцевих жителів, які намагались незаконно видобувати пісок трактором «Білорус» і транспортним засобом «МАЗ». А це вже інша лінія оборони подалі від кордону. Тут відгороджуватися допомагають школярі. Ми сьогодні прийшли з класом допомагати військовим ставити сітку. Ми брали, викопували ямки і ставили стовпи. А потім після цього натягували сітку. Що таке є гоза і як працювати з цим колючим дротом, 11-класники вивчають наочно. Сітку розтягують, сітка йде от з таких круглих, вона разом. Ми її розплітаємо цю і по периметру розтягуємо кордону. Ось. Стіна кріпиться ця на стовпчик. Отак от вона зав'язується, і піхота вже не може пройти, диверсант. Таке знайомство із фортифікаційними спорудами їм влаштували у рамках уроку «Захист України». На жаль, маємо зараз таку ситуацію, що до нас вдерся підступний ворог. Ми можемо не тільки вивчати теорію, а й практику. Практику на місцевості. Діти в нас, на відміну від росіян, хочуть допомагати захищати нас в Україні. Все це погоджено з батьками. У цій прикордонній громаді від оборони не стоїть осторонь ні старий, ні малий. Ми допомагаємо ЗСУ для того, щоб перемогти в цій війні. Ми в школі періодично проводимо ярмарки. Останній ярмарок зібрали близько 32 тисяч гривень і передали це на ЗСУ. Звідси ніхто не збирається. Це наша земля, наша територія. І ми її, якщо треба, будемо відстоювати до кінця. І якщо потрібно, то вийдуть і зі зброєю, не тільки з лопатами і з сокирами. Рівненщина має з Білоруссю понад 200 кілометрів спільної межі. Дотепер кордон тут
непорушний. Бережемо надійно, не віддамо ні міліметра нашої землі ворогу і не допустимо, щоб ворог потрапив на нашу територію. З-під білоруського кордону з вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.